Ямкове покриття кіровоградської дороги водії називають смугою перешкод. Нарікання на їх стан чиновники чують щороку, але від цього нічого не змінюється. Щороку обираються вулиці для проведення ямкового або навіть капітального ремонту. Асфальт кладуть, та вже за пару місяців він з доріг зникає. Розбитими і відремонтованими шляхами проїхав Сергій Михайлін. Близько 14 мільйонів гривень. Таку суму виділили цьогоріч на ремонт доріг обласного центру. Чиновники кажуть, ямковий ремонт вже провели на 33 із 47 вулиць. Кошти ж на капітальний досі не надійшли, проте роботи проводять. На сьогоднішній день у нас проводяться роботи з капітального ремонту вулиць Декабристів, Кірова і Орджонікідзе. Плануємо розпочати роботи на вулиці Героїв Сталінграда від відкритого ринку до радіозавода. Процес гальмує казначейство, кажуть посадовці. Відтак компанії-підрядники відмовляються виконувати роботи, доки їм не заплатять. З минулого року їм заборгували 842 тисячі гривень. На превеликий жаль, у нас трошки хромає питання з фінансуванням. На даний час на проплаті в державному казначействі знаходиться на завиконані роботи по поточному ремонту доріг більше мільйона гривень. Зараз так виглядає Межевий бульвар в мікрорайоні Олексіївка. За словами місцевих, ремонт тут провели кілька місяців тому. Чому на дорозі знову ями, з'ясовуємо, зателефонувавши підряднику. Там на свого день була дорога зроблена, там на суму було 99 тисяч дорога зроблена була. Їх ще ізначально не вистачало, це всі знали, що їх не вистачає. А це вулиця Чигиринська. Навести лад тут не можуть багато років. Здесь по 2-3 рази на год роють. Теплосеть 2-3 рази на год роють, траса йде таким углом. Тут ніхто не зробить, тут як запущено, в запущеному стані, це ніхто нічого не робить. Просто обідно, що ми так от живемо. Як комунальники відновлюють асфальтове покриття після ремонтних робіт, знає начальник спецінспекції Віктор Іванов. Каже, цього року ситуація складна. Чиновники понесли в этом году адмінвідповідальність. Ну, заплатили, кожен з них заплатив 1700 гривень і успокоївся. А ущерб тільки в водоканалі около мільйона. ТЕЦ, говориться, в порядку 300 тисяч. І так всюди по приватному сектору, каже Віктор Іванов. Як приклад, навів провулок Перемоги. Його заасфальтували не так давно. Однак після ліквідації пориву водогону нині виглядає не ідеально. Так би треба ж зайнятися, розрити, а зробити ж теж треба. Комунальники відповідають. На підприємстві на даний час розроблений графік по виконанню робіт по асфальтуванню. На даний час із цього графіка ми виконали близько 65% від запланованого. Район Олексіївка теж входить, але першочергове ми асфальтуємо ті центральні вулиці, де найбільша інтенсивність. Ми в цьому році відремонтували 2400 метрів асфальтобетонного покриття. Ну, йдуть пориви при іспитаннях, тому приходиться знову рити. До кінця року у чиновників є плани щодо капітального ремонту вулиць Варшавської та Жадова. Питання фінансування виносили на липневу сесію міськради. Для прийняття рішення не вистачило 3 голосів. У вересні його планують розглянути повторно. Сергій Михайлін, Олександр Катеруша, Анатолій Басистий, Ілля Зельонкін. День за днем.